І от це сталося, пані Альона Матейчук, лікарка загальної практики, сімейна лікарка, алергологиня, доєднується до нашого ефіру. Пані Альона, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Зима вже потроху приходить до України, вже перші холодні дні, і сніг, і стає дедалі холодніше. Далеко не в усіх домівках вистачає обігріву. Так сталося, це реальність. Як це відбувається на епідеміологічній ситуації? Чи почастішили в нас випадки ОРВІ, грипу? Які прогнози ваші як лікаря? Ну, насправді хворіємо ми від вірусів і бактерій, а не від холоду, але холод дійсно він знижує опірні властивості організму. Тому у холоді здає наша імунна система, і можна підхопити дійсно якийсь вірус скоріше, який би поборов наш організм спокійненько, абсолютно. Тому по можливості вдягатися тепло, слідкувати за тим, щоб не було сирості, тому що сирість також прекрасно для вірусів і бактерій, і також сирість може бути одним з алергенів, якщо з'являється пліснява. Тому, звичайно, випадки захворювання зараз більше, тому що і осінь, зима, і сезон такий, і, відповідно, люди ослаблені не тільки холодом, а й стресом. А скажіть, будь ласка, чи є якісь поради, яким чином можна зараз підвищити імунітет? Чи все ж таки мають рацію ті, хто каже, що раніше треба було підвищувати, вже зараз пізно під час там холодної пори року? Як бути, якщо в будинках буде холоднішати? Що можна зробити? Ну, скажімо так, імунітет – це не така проста штука, яку то взяв і раз і підняв. Все залежить від здорового харчування, здорового сну, від нормального емоційного стану. Тобто це абсолютно звичайні речі. Потрібно правильно харчуватися, по можливості висипатися. В принципі, екстремальні температури тільки будуть негативно впливати. Нормальна температура в приміщенні 18-22 градуси. І якщо, в принципі, люди не привикли до жаркої погоди, до жаркого приміщення, то не повинно бути ніяких проблем. Тому абсолютно харчуватися сезонними овочами, фруктами, вони дуже багато мають вітамінів, додаткових вітамінів не потрібно. Ніяких ліків, на жаль, немає таких от чарівної таблеточки, яка би змогла би раз і підняти імунітет. Тому стараємося по можливості відволікатися від стресу, гарно спати і гарно їсти, пити чисту воду. От скажіть, будь ласка, коронавірус, він наче трохи відступає. На вашу думку, це зміни в статистиці через те, що менше люди тестуються, чи справді хвороба трохи спала? Насправді є сезонність. І ми чітко бачили минулого року також, що влітку, коли було тепло, коронавірусу практично не було. Або був в дуже легкій формі, так що люди не йшли тестуватися. На осінь, на зиму завжди всі віруси активізуються. І тому коронавірус теж є, просто він зараз мутував і трошки легше переноситься. Більшість людей зараз не мають можливості зробити тести, або не мають часу, або економлять гроші, тому дійсно статистика теж трішки викривляє ці всі дані. Але в цілому коронавірус, на щастя, вже не такий потужний, як був. Хоча все-таки потрібно берегтися і дотримуватися цих всіх простих правил, мити руки, носити маски, не контактувати з хворими людьми, якщо захворів, сидіти вдома. А самолікування – це не новина. Для українців це просто наш національний спорт. От зараз ситуація погіршилася з цим. Чи звертаються люди до лікарів? З якими проблемами, якщо звертаються? Насправді люди продовжують звертатися до лікарів, і це дуже радує, тому що запущені форми хвороб лікувати завжди важче і гірше. Але все ж таки, дійсно, деякі люди не мають, на жаль, змоги звернутися до лікарів. Але у нас зараз широко розвинута мережа онлайн-консультацій, тому люди можуть зв'язатися зі своїм сімейним лікарем через телефон або інтернет. І тому ситуація відносно непогана. Самолікування, воно завжди є всюди. На щастя, у нас тепер вже антибіотики по рецептах, тому одна проблема з антибіотикорезистентністю, є надія, що вона зменшиться.
Але в цілому більшості хвороб, такі як простуди, оці вірусні інфекції, можна лікувати самостійно. Достатньо опити щось тепленьке, по можливості, якщо є температура, знизити цю температуру банальним ібупрофеном або парацетамолом і просто відлежатися. Тому деякі стани приходять самі, а деякі, звичайно, треба звертатись до лікарів обов'язково. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що існують, ну, скажімо так, хвороби війни в лапках? Ви фіксуєте якісь такі характерні, можливо, хвилі захворювань? Якими можуть бути наслідки в майбутньому відтак? Хвороби війни, в першу чергу, це ті, які пов'язані зі стресом, і ті, які пов'язані з відсутністю простих гігієнічних моментів, тобто чистої питної води або води для миття посуду, для вмивання. Тому це дві основні проблеми – посттравматичні стресові розлади, депресії, тривоги. І з другого боку – інфекційні хвороби. Дуже ми боялися влітку страшних інфекційних хвороб, таких як холера, навіть МОЗ розсилав інформаційні бюлетні, що робити, коли немає чистої питної води, що робити, коли немає води, щоб помити руки, посуд. Тому з цим найбільші проблеми. Але, на щастя, вдалося уникнути таких великих спалахів, тому в цілому основні правила лишаються такі, як і завжди. Мити руки, пити чисту воду, дбати про себе психологічно. Є безліч опитувальник, наприклад, госпітальна шкала тривоги та депресії, яку можна знайти в інтернеті, самому пройти, і якщо ваші результати є вищими, ніж норма, звернутися обов'язково до лікаря. Пані Альоно, я вам дуже дякую за цю розмову, це дуже важливо. Альона Матейчук, лікарка загальної практики, сімейна лікарка, алергологиня, була в нас на зв'язку. Дякую вам за ваш час. На все добре. На все добре.